Вітаю! Чи було у вас таке, коли ви готувалися до образу на Хеллоуін, ви думали, тут занадто складний макіяж. Для нього потрібні контактні лінзи, грим, перука, якісь аксесуари або одяг. А як потім в цьому всьому вийти в люди? У мене таке було багато разів, тому сьогодні я вирішила зробити якийсь простенький макіяж без уйми цієї всієї косметики, в якому буде не соромно вийти з хати. Я сьогодні навіть зачіску спеціально не робила, просто заплела пару косичок і вдягнула звичайну водолазку. Тому давайте приступати, побачимо, що в нас з цього вийде. Починати я буду, як завжди, з тону. Я взяла найсвітліше, що в мене є. Patricia Ledo, якщо що, класний бюджетний бренд. В принципі, на камері він виглядає дуже гарно, тому якраз для Хеллоуіна він мені підходить. Буду наносити спонжем доволі щільним шаром. Мені потрібно прям таке чистеньке полотно, на якому ми сьогодні будемо малювати. А поки я наношу тон, якщо вам не важко, можете поставити лайкосик під цим відео. Мені буде дуже приємно. Як мінімум, це мені підніме класно настрій. Якщо не сподобається вам мій результат, можете свій забрати лайк назад. Задумка в мене сьогодні така. Я хочу зробити доволі, скажімо, активний макіяж очей, але той, який у всіх точно вийде. А потім вже додати трошки яскравості за рахунок таких класних кольорових ліній. Буду притримуватися одного стилю, такої ельфійської мавки, наче. Тепер хочу зробити легеньку корекцію. Ну, як легеньку, вже як вийде. Сьогодні буду пробувати ось такий наборчик від Sephora. Я беру найтемніший відтінок. Все як завжди, але я хочу скули зробити... О, оце відтінок. Трошечки вище, тому що у ельфів... Воно саме так і виходить. Вони такі трошки кістляві, трошки сухенькі. У них багато таких от тіньових завалів. Взагалі, я дуже люблю цю тематику ДНД. Я пам'ятаю, в роки університету я дуже багато витратила часу на ці всі ігри RPG по типу Айону. Ой, скільки я над ним там зависала, прям ночами. До речі, чи грали ви в щось подібне? Чи тільки сімси заходили? Я колись в них дуже довго сиділа і не один будинок збудувала, і не одну сім'ю там влаштувала. Тепер я хочу намалювати самий акцентний елемент в цьому макіяжі. Для цього мені потрібна буде звичайна підводка. У мене від Maxi Color, український бренд косметики, яку я, в принципі, люблю і яка мені підходить. Я зараз дуже хвилююсь, ви бачите, у мене навіть плями на шиї, а це буває або від спеки, або від того, що я нервую. Я думаю, зараз і те, і те. Мені треба знайти центр свого лоба. І тут намалювати дещо схоже на місяць. Я затамувала подих, але вийшло криво. Я розраховувала, що я буду лежати. Я все-таки надіюсь, що якось впораюсь з цією ситуацією. Зараз я трошки почаклую і повернусь, аби вас просто не затримувати і не нервувати. Вийшло щось на кшталт такого знаку тільця. Добре, я не казала, що буде ідеально. Тепер я хочу ось тут зобразити ще ось такий кружечок. А! Я промахнулася. І тут маленький наче. І от спонжем і тоном я прибираю зайву крапочку. Ой, трошки розмазалось. Я, до речі, вам не рекомендую брати дуже стійку підводку, бо потім буде дивно, якщо це все будете стирати або підправляти. Коротше, ось такий малюнок. Потім ми це все будемо доповнювати, а поки переходимо до макіяжу очей. Сьогодні я буду використовувати дуже стару палетку, ось таку від BH Cosmetics. Їй, напевно, років 7. Як по мені, навіть ця палетка похожа на палітру красок для рисування. Я в себе її знайшла. Ви можете використовувати будь-які відтінки тіней. Я сьогодні візьму ось такий темний і промалюю міжвіку. Вивела ось таку маленьку стілочку і залишками промалюю собі брови. Вибачте, але я сьогодні знову знімаю якимись уривками. У мене знову якась бідося з цим телефоном. Він завжди в мене перегрівається. Я вже його як дитинку роздягла, зняла з нього чехол. Знаєте, як це при температурі? Може, ще й обтирати потрібно буде. Далі беру, який я відтінок хочу взяти. Ось цей коричневий, небагато, і прям в оцей куточок затемню. Сьогодні прям не буде якийсь туторіал. Я не хочу вас вчити фарбуватися, тому що якби я й сама не сильно вмію. Я просто хочу вам передати якийсь вайб, якийсь настрій. Можете міксувати будь-які відтінки, не брати ось саме такі тіні. Взяти те, що у вас є, просто згадати, що у вас є якісь яскраві тіні і їх використати. Наприклад, рожевий, чому б ні сюди ляпнути. Я людина, яка не любить важкі макіяжі, оці безкінечні розтушовки, тому для мене чим скоріше, тим краще.
Тепер я повертаюся до тієї ж підводки і промальовую собі доволі активну стрілку. Можливо, вій собі якісь приклею або пучки. Зараз гляну, що там вийде в мене. Так, поза камерою, тому що в мене не виходить, коли всі дивляться. Отже, вийшли у мене ось такі доволі активні стрілки. Далі я брала чорний каял, звичайний олівчик, провалювала сльозову, трошки там щось підтушувала, але ось тут під очима сильно не старайтесь. Нехай там щось буде трошки потекло, десь там не розтушувалось. Воно все-таки дає свій настрій, заплаканий, трошки такий готичний вигляд. Далі я хочу взяти ось якийсь яскравий відтінок, наприклад, ну давайте фіолетовий візьмемо, наберемо. І хочу нанести його прямо ось сюди. І активно, нехай це буде наче такий синець в мене під оком. Ми все-таки трошки з підземелля, а там якби сонечка немає, і виспатись не завжди виходить. І знову ж таки, тут така зона комфорту, якщо вам це занадто, то зупиняйтеся на етапі там, де були стрілки, тобто це теж ок виглядатиме дуже класно. Я хочу промалювати ластовиння, бо яка ж там ельфійка без веснянок, ластовиння. Я беру просто коричневі тіні і звичайний тоненький пензлик. Все з цієї ж палетки, просто не заморачуюсь, я навіть іншу не брала, нехай буде так. Ставлю в довільному порядку крапочки різної товщини, якби Хеллоуін можемо собі дозволити. Там. Можна робити олівцем, можна робити підводкою, можна робити різними спеціальними спреями. Але, знову ж таки, не накупайте його всього багато, це всього одна ніч, ну, на що воно треба для однієї фотки. Ми майже закінчили, вам обіцяю. Я хочу взяти якийсь іще якийсь яскравий відтіночок. А давайте візьмемо той же фіолетовий, ось такий, і будемо робити якісь типа лінії. Просто в довільному порядку, наче ви просто так взяли пальцями, щось собі намалювали. Мені здається, чи щось нагадує аватара взагалі. Я хочу наніс якусь таку полосочку, наче щось типа отак і нижче ось так. Для цього образу взагалі я хотіла обрати якісь чорні губи, прям олівцем промалювати, це все розтушувати. Але зараз я думаю, що це буде занадто, тому я не можу обрати між кольором губ. Я хочу все-таки притримуватися цієї кольорової гами, саме фіолетової. Тому, ну, напевно, ось так на центр губ. Прикольно. Це близькі мені колись присилали з Китаю. Дуже-дуже давно. З Аліекспрес. Не знаю, чи вони взагалі там є, тому що років 4 пройшло, а ви знаєте, що на Алі довго щось не затримується. Чорний олівець. Я хочу тут промалювати ось цю галочку і зробити наче відсилку до цього місяця. Зараз я бачу, що це, напевно, занадто, і я буду ось це зараз стирати і, напевно, завершувати цей макіяж. Ну що, думаю, образ мій сьогодні готовий. Якщо вам занадто ось це все, можете цього не робити, замінити на щось лайтовіше, на щось більш нюдове. Можете додати блискіток, якихось стразів, або можна додати якийсь аксесуар. Малюйте тим, що у вас є в колекції косметики, робіть собі настрій, головне, щоб вам було з цим комфортно. Основний мій посил сьогодні. В наступних відео я буду знімати розпаковку з AliExpress, і там буде доволі багато цікавих посилочок, тому підписуйтесь, аби нічого не пропустити. Вам величезне дякую за увагу. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам такий образ, чи взагалі ви будете фарбуватися на Хеллоуін. А я вас всіх цілую і до зустрічі!